тебе, Боже, і благословляє цей шлях, Боже. І ти кажеш, Господи, що там, де більша тьма, там буде явлено більше світла. Во ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо Його, тих людей, ту команду, які їдуть з ними, і кажемо, хай Боже світло несеться там, розповсюджується. Господи, ти сказав, що жатви дуже багато. Мало діячів, Боже. Ми благословляємо цих діячів, які йдуть жати цю жатву. Да благослови їх, Господь. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и общение Святого Духа да пребудет со всеми нами и нашими семьями. Аминь. С миром Божьим, народ Божий. Еще есть одна...